Наша екскурсія розпочинається з цього самого бідону, в якому було заховано всі документи. Вони були поскладені по групах і упаковані в газети і перев'язані стрічками. Ці стрічки в нас є в експозиції, зокрема, ось тут вони знаходяться, можна показати ближче. Вони є підписані, зокрема, це є молодіжна література, заклики і відозви. Воно все було погруповано і гарно складено, але так як бідон перебував майже 70 років під землею, під впливом природних умов, була волога сильна і воно все пошкодилось трохи, зокрема, трохи було втрачено і тому нас тут виставлено найкраще збереження, які ми можемо дозволити виставити, щоб не пошкодити цих документів, тобто не нашкодити. Загальна кількість в експозиції документів – це є близько 40. В основному це є особисті речі повстанців, їхня документація, також багато літератури, листівки. І заключними є заклики і відозви. Отже, розпочнемо з особистих речей повстанців. Зокрема, це є їхні звіти, які вони писали по кожному терені. Тут вони прописували повністю інформацію про даний терен, зокрема про села, які знаходяться в ньому, про голів колгоспів, які очолюють, також про те, хто працює як медсестрою, тобто санітарні різні аспекти. Також є і в бідоні було знайдено іхтіолову мазь, яка її є дві баночки, зокрема. Це було пов'язано з тим, що, напевно, повстанці поклали до цих документів для того, щоб не заводились грибки. Ми собі так це можемо припустити, але стверджувати, напевно, не можемо. Найціннішим з усіх документів є саме денник, адже цей денник він описує побут повстанців. Зокрема, цей денник вів повстанець Степко. І також він був укладачем даного архіву, і тому ми прив'язуємо саме це псевдо з цією виставкою. Адже було знайдено також перелік архівних документів на окремому листку і підписано його саме цим повстанцем. Але ми не виставляємо дані документи в цій екскурсії, тому що цей список є пошкоджений. А сам денник, два в нас вони є, один також є пошкоджений. Це є 48-49 рік, ми його добре розчитали і маємо надію, що ми скоро його опублікуємо. І також у нас присутній денник за 50-й рік, він є в хорошому стані, проте від вологи чорнила трошки потекли і важко він розчитується. Зокрема, в цьому деннику повстанець описує свій день. Зокрема, він пише так, що встав, помолився, готував снідання і в такому ключі. Тут він пише про те, що він робить, з ким він зустрічається. Зокрема, є псевдо, скорочені. Деякі він і прописує повністю, але не завжди. Також він описує свої щоденні проблеми, про те, що його, можливо, болить голова, що його болить зуб, також, що він промок чи намочив чоботи. Також цікавим є те, що у цьому деннику написано також про будову Криївки, що є також важливим і цікавим на цей період. Повністю він був звільнений від справ і суто присвятив себе будівництву цій Криївці. Наступні документи у нас є список літератури. Тут в цьому стенді наступному знаходиться. Тут прописана вся література, яка надходила до повстанців. Вони займалися активно самоосвітою, тобто велика увага була приділена саме навчанню, вивченню літератури основної, щоб могли вони бути підковані і відповідно протидіяти пропаганді радянській. Також у нас тут є зошит про прихід та розхід літератури і зобов'язання для бригадирів колгоспів на надання продуктів. У наступному стенді у нас представлені некрологи. У архіві їх було знайдено всього 8, проте ми виставили тільки 3. Зокрема, тих осіб, які були нагороджені. Зокрема, є некролог Шишки Антіна, який мав псевдо Гірка і був нагороджений у 1948 році Срібним Хрестом бойової заслуги другого класу. Це досить висока нагорода. В
літописі УПА можна прочитати саме про бій, якому він брав участь. Це є біля села Радванці, в якому він своїм подвигом зумів підняти бойовий дух повстанців і також відігнати радянських органів міліції і тому подібне. Наступні два некрологи – це є некролог Пристанського та Степанюка. Вони були нагороджені бронзовим хрестом бойової заслуги за свої дії, також загинувши в бою під час протистояння. Далі у нас представлена література повстанська. Тут у нас є молодіжна література. Основні автори – це є Марта Грай, Марія Дмитренко. Це є, зокрема, Марти Гай, це є збірки віршів, різноманітних оповіданнів, в яких вона описує нелегку повстанську долю. Одним із відомих є дитяче таке оповідання про Михайлика, так воно і називається «Михайлик», де розповідається про історію про маленького повстанця, який допомагав повстанцям, відповідно слідкував, дивився і таким своїм, хоча він маленький, але оцим подвигом автор описує цього оповідання про те, що маленький повстанець, але зумів протистояти радянській владі. Наступне – це у нас є журнали. Це є журнали «Бюро інформації» на чатах і «Осередок пропаганди і інформації». Це періодичні видання, які виходили протягом 48-50-х років. Зокрема, «Бюро інформації» та «Осередкою пропаганди» редактором був Петро Полтава. Це є основний ідеолог УПА, зокрема, він є народжений у селі Шнереві, це є поблизу Бродів, походить з наших терен. Наступна література – це є великий блок літератури, пов'язаний вишкільно-пропагандивній. Зокрема, варто звернути увагу на працю того самого Полтави, хто такі бандерівці і за що вони борються. Це є основна праця, де він обґрунтовує ідею боротьби повстанської і описує саме цікаві елементи. Зокрема, от в цій книжці «Поневолений український народ» тут є таке цікавий запис, що читайте, коли ворог не бачить і дурень не чує. Тобто таку літературу треба було переховувати, не показувати. Якщо вона попадає десь в село, то потрібно її було ховати і якимось чином, щоб ніхто не знайшов. Також прописується на цих літературах про те, що потрібно бережно ставитись, адже в умовах підпілля важко її друкувати і потрібно до неї ставитись бережно. Далі це у нас присвячено листівкам, зокрема, цікава листівка «Христос воскрес, воскресний Україна» в такому ключі, в ключі свята, в ключі Великодня, в таких повстанських умовах вони намагаються вкласти сенс цієї боротьби. Також є поштівка, такий портрет Степана Бандери, цікава невеличка поштівка, яка присвячена листопадовому чину, подіям листопадового чину 1918 року. А також ще одна поштівочка, це де прописано «Союз нерушимих республік свободних скувала навіки Великої Русь». І, зокрема, зображення таких гратів, і через які простягнуті руки. Також є поштівка «Хай живе головний командир УПА, генерал Тарас Чупринка». Тут у нас є заклики і відозви, також були відібрані в саме хорошому стані. Зокрема, ось тут є відозва «Українські чоловіки, жінки, молоде», де описується про події, коли було виселено на Сибір українське населення за те, що їх було пов'язано саме з повстанським рухом, де описуються основні події. Далі наступна відозва «Дошколярів, діти-школярі». Тут
розповідається про те, що не потрібно вступати в жовтенята, адже дана організація не налаштована на те, щоб виховувати в патріотичному дусі, а налаштована виховувати молодих людей, школярів саме в такому радянському дусі, тобто що потрібно буде підкорятися саме радянській владі, не мати своєї свободи і волі. Наступне повідомлення – це є повідомлення Української головної визвольної ради, в якому йдеться про те, що загинув Роман Шухевич під псевдом Тарас Чупринка. Маємо ще одну відозву – бійці, офіцери і службовці МГБ і МВД. Тобто в цій поштівці вона написана в такому цікавому досить стилі, тобто це як від комуністичної партії розповсюджувалося, де вказано, що вступайте у лави цих органів, вбивайте своїх односельчан, родичів, вбивайте своїх українців. Тобто в такому ключі, що добре, вступайте, але знайте, що будете проти свого населення виступати. Наступна відозва – це є до родини комсомольця. Це також стосується про вступ до комсомолу і прописується, що не вступайте, адже ви будете рабами радянської влади. Наступне – це є до істрібітельних батальйонів та до секстотів, доносчиків і тому подібне, де також вони прописують те, що ви зрадники українського народу. Якщо ви туди вступаєте, то ви йдете проти своїх матерів, проти своїх родичів, проти своїх односельчан і тому подібне. І завершальна відозва – це є до українського народу західних і східних областей. Тут також прописано про те, що про радянську владу як в негативному ключі, тобто що радянська влада вона не зацікавлена в побудові української держави, що потрібно проти неї боротися і підтримувати повстанський рух. Отже, дана екскурсія присвячена бідону, тобто саме тому архіву, який був віднайдений поблизу Лопатина. І саме цим документам, які висвітлюють діяльність і побут повстанців.